Доброго дня, шановні пані та панове! Ось і настав час підвести підсумки акції «Подарункові картки» від «Ашан» та розіграти наші призи серед клієнтів «Ашан Кільцева». Саме сьогодні 31 щасливчик отримує подарункові картки, які зможе використати при наступній покупці в «Ашан». Нагадаю, що розіграш призів ми проводимо серед усіх наших клієнтів, що протягом травня та червня заповнювали анкету клієнта у гіпермаркеті «Ашан Кільцева» або за посиланням в інтернеті. Отже, починаємо. Беремо перелік всіх учасників акції гіпермаркету «Ашан Кільцева» та копіюємо його до спеціального вікна на сайті random.org, що випадковим чином приміщає всіх учасників. І далі ми беремо перших 31 з них, які отримують наступні призи. Перші три – подарункові картки номіналом 500 гривень кожна. Наступні сім – номіналом 200 гривень кожна. Та аж 21 учасник отримує подарункові картки номіналом 100 гривень кожна. Отже, натискаємо кнопку «Randomize» та вітаємо наших переможців.